Наше завдання – краєвідчої конференції спортивної школи, і ми вирішили взяти у них інтерв'ю. Роман, яким видом спорту ти займаєшся? Хоккеєм. Як давно ти займаєшся хоккеєм? Уже 10 років. Чому ти вибрав іменно цей спорт? 7 років мама привела мене в хоккей, позанимавшись 3 роки. Я зрозумів, що це моє, у мене все виходить. Які у тебе є досягнення в хоккеї? Я неоднократний призер районних соревновань, також обласних, російських. Також включен в состав юніорської збірної Кіровської області. Чому учить тебе цей вид спорту? Цей вид спорту мене не тільки учить, але й дає, по-перше, це здоров'я. Во-вторых, это физическую подготовку. В-третьих, это трудолюбие. Ну и целеустремленность. Планируешь ли ты дальше связывать свою жизнь с этим спортом? Да, я планирую в следующем сезоне играть на более высоком уровне, пробиться в команду мастеров и уже начать добиваться чего-то в жизни. Спасибо за интервью. Я занимаюсь боксом уже 6 год. Я выбрал этот вид спорта, чтобы защитить себя и своих близких. Я призер и чемпион всероссийских и межрегиональных турниров. Бокс меня учит ответственности и дисциплине. И я дальше хочу связать свою жизнь с боксом.